і зараз ви можете побачити наші музеї і трішки наші колекції. Про всі музеї я вам сьогодні розповім. Перший – це цитадель Батуринської фортеці, музейний комплекс. Одна із наших перлин заповідника. Ще одна перлина нашого заповідника – це палац гетьмана Кирила Розумовського. Який вже має тисячі шанувальників. Музей археології, скарбниця національного заповідника Гетьманська столиця, яка зберігає справді унікальні історичні речі. Єдина збережена гетьманська церква в Батурині, де похований гетьман Кирило Розумовський. Унікальна садиба, яка збереглася з 17 століття, садиба Кочубеїв. Музейний комплекс «Козацький двір». Так, ну і ми з вами трішечки подивилися наші об'єкти. Хотіла б вам розповісти про наш заповідник більш детально. Тобто ми спілкувалися з вами на рахунок того, що вас цікавить загалом історія нашого заповідника. Хотіла вам розповісти, що наш заповідник, він загалом є одним із, можна так сказати, молодих заповідників в Україні, тому що довгий час музеї в Батурині не було зовсім, і становлення, відродження от музейної справи відбулося вже, можна сказати, в часи незалежності української держави. Але перший музей в Батурині, він виник ще в часи радянські. Це був невеликий такий краєзнавчий музей, який не присвячувався, зрозуміло, історії Батурина, Гетьманщини, а був присвячений автору першого у світі рамкового вулика, це Петру Івановичу Прокоповичу. Ну, саме він от народився в нашому краї, неподалік від Батурина, власне, от бджолярі заснували перший цей музей. Потім вже... А після Другої світової війни в нас місцеві краєзнавці почали збирати от різні історичні експонати, і в результаті в 1975 році у нас виник краєзнавчий музей, філія Чернігівського історичного музею. І от місцеві історики, місцеві музейники, вони там по краплині почали збирати історії. Але, звісно, в невеликих масштабах відбувалися якісь дослідження, тобто не зверталася увага на Батурин як колишній адміністративний центр української держави, як на гетьманську столицю. Звісно, в часи радянські заборонялося будь-яка мова про гетьмана Мазепу, хоча, от відкрию вам такий секрет, навіть часи радянські місцеві музейники, історики ніколи не казали, що Іван Мазепа зрадник, і вони навіть розповідали про Батуринську трагедію, звісно, піддавали своє життя під ризик, але в Батурині жодним чином не звучало слово зрадник. Це було пов'язано з тим, що місцеві мешканці, це є нащадки козаків, вони дуже добре пам'ятали свою історію, яка передавалася з вуст в уста в родинах. І тільки з здобуттям незалежності української держави ми змогли почали створювати от потужний заповідник, була підтримана державою наша ініціатива, і в 93-му році в Батурині заснували державний історико-культурний заповідник «Гетьманська столиця». Тоді почалися в Батурині перші розкопки, почали формувати перші паспорти пам'яток, тобто почалася велика робота, колектив був невеликий, але Батурину пощастило, можна так сказати, тобто справді Батурин має дуже щасливу долю,
І до Батурина почав приїжджати прем'єр-міністр України, це Віктор Ющенко. Я думаю, ви чули, що Батурин асоціюють саме з Віктором Андрійовичем. І він зацікавився історією Батурина, він зацікавився нашими гетьманами, Батуринською трагедією 1708 року. І за його підтримки у 2002 році Кабінет міністрів України видає спеціальний указ, за яким було прийнято рішення розпочати реставрацію і збереження пам'яток Національного заповідника «Гетьманська столиця» і проведення тут масштабних археологічних досліджень. І, власне, завдяки державній ініціативі у нас тут почалися масштабні роботи, велися роботи одночасно на декількох об'єктів, тобто з 2003 року у нас проводилися реставраційні роботи на території садиби Кочубея, проводили реставрацію будинку Василя Кочубея, це пам'ятка національного значення, розпочалися реставраційні роботи в палаці гетьмана Кирила Розумовського, тобто сам палац знаходився в дуже жахливому стані, було декілька спроб реставрації, але всі вони закінчились безуспішно. І, власне, завдяки цій програмі реставрація відбулася, вона повністю відбулася, було створено експозицію. Далі ви от побачите, який вдалося створити палац унікальний і зберегти цю унікальну пам'ятку для українців. Також в рамках цієї програми були проведені масштабні розкопки на цитаделі Батуринської фортеці, де, власне, жив гетьман Іван Мазепа, де потім в часи його гетьманування знаходився центр політичної влади. І за указом вже президента України Віктора Ющенка від 11 листопада 2007 року почалися будівельні роботи і створення музейного комплексу «Цитадель Батуринської фортеці». І можу так сказати, що ці масштабні дослідження і археологічні, виявлення пам'яток, створення нових експозицій, музейних комплексів – це все допомогло сформувати нам національний заповідник. І 16 листопада 2007 року президент Віктор Ющенко видає також указ, і за цим указом Батурину надають статус національного. Ну і в результаті ми стали третім національним заповідником на Чернігівщині і ввійшли в склад 65 національних заповідників України. І цікаво тим, що в 2007 році колектив національного заповідника складав тільки 61 особу. Це було замало, тому що території доволі великі. Загалом площа охоронних зон, яка входить до складу заповідника, це 57 гектарів. І 5 музеїв, і це велика кожного дня робота, це велика фондова колекція, це велика наукова робота, це екскурсійна діяльність, і вона, звісно, вимагала збільшення колективу, і завдяки от ініціативі і директора нашого, це Наталія Риброва, і от нашим місцевим мешканцям, які почали активно тут працювати в заповіднику, які допомагали розвивати заповідник, він почав успішно далі зростати, утверджуватися, і поступово наш колектив зріс аж до 105 осіб, уявіть собі. Тобто 61 людини до 105. І зараз в Батурині, Батурин – це місто по статусу, але Батурин має дуже мало мешканців, це близько 3 тисячі зараз мешканців. І от уявіть, національний заповідник – це найбільший зараз роботодавець з гідною заробітною платою в нас в Батурині. І, власне, от завдяки ініціативі національного заповідника багато місцевих мешканців, в тому числі я, після школи ми здобули історичну освіту, тобто заповідник став прикладом для нас, для школярів, тобто він нам дав змогу визначити з нашу майбутню професію, тому що, власне, не любити історію в Батурині – це дуже важко, і більшість наших працівників – це місцеві мешканці, які успішно реалізовують себе, свою діяльність. Цікаво тим, що Батурин з часом став дуже популярним об'єктом до відвідування туристів. Ми гордимося, що в Батурині побували люди з усіх куточків світу.
Тобто, за нашою статистикою, у нас багато туристів є із Америки, і є у нас туристи з Європи, є туристи з Африки, Індії. Тобто, якщо от ми робимо статистику, то ми дуже гордимося, що Батурином цікавляться іноземці, Батурином цікавляться наші українці, які відвідують активно наше місто з різних регіонів. Але найбільше все-таки в нас туристів – це з регіонів, які знаходяться поряд біля нас. Тобто це Чернігівщина, звісно, це Сумщина, це Київщина, Полтавщина. Але останніми роками, особливо от коли був ковід, то почали відвідувати Батурин туристи, наприклад, і з Львівщини, Івано-Франківщини, Харківщини, Одещини. Ми дуже були приємно вражені. Тобто люди долають багато тисяч кілометрів, щоб подивитися наші об'єкти. І нам вже вдалося підрахувати, за 15 років існування національного заповідника нас відвідало більше 2 мільйонів людей. Ми прочитали 103 тисячі екскурсій. Вдалося нам трішечки зібрати грошей, це 28 мільйонів гривень. Загалом музеї вони не дають високі прибутки, але все-таки завдяки тому, що Батурин був популярний, ми трішки навіть мали і невеликі прибутки в наших масштабах. Цікаво тим, що найбільш відвідуваним наш заповідник став саме у 2009 році. Це було пов'язано із тим, що тоді якраз ми відкривали нові музеї. Тобто у 2008 році було відкрито цитадель Батуринського фортеця. У 2009 році було відкрито музей археології Батурина. У 2009 році, нарешті, після довгої реставрації, було відкрито палац Кирила Розумовського. А потім у 2013 році в нас була відкрита оновлена експозиція в садибі Кочубеїв, і ще у 2021 році, тобто цей кризовий час ковідний, ми змогли відкрити музейний комплекс «Козацький двір». Горді тим, що про Батурин не забувають меценати-благодійники, тобто дуже багато що ми змогли реалізувати саме за підтримки наших і бізнесменів, і громадських діячів, політиків, митців, істориків. Тобто в нас є, наприклад, благодійники, які нам допомагають дуже багато років, допомагають нам поповнювати фондову колекцію, відкривати нові виставки, проводити масштабні культурні заходи. Наприклад, у нас проводилися масштабні концерти українських відомих співаків, українських гуртів для того, щоб популяризувати діяльність заповідника. Ну і цікаво тим, що зараз ми ще маємо дуже великі скарби, як ми їх вважаємо. Це нашу фондову колекцію, це наша гордість. Ми вже змогли зібрати близько 20 тисяч історичних речей, які зберігаються у нас. Вагома частка – це археологічні знахідки. Батурин дуже добре вивчений археологами, але ще треба досліджувати. І от частина вагома в цій фондовій колекції, в зібранні, це є саме археологія. Ну і маємо складну історію Батурина, тобто довгий час Батурин викреслювали з історичних підручників, оминали увагою дослідники. Мало збереглося посівних джерел, дуже багато ще джерел не вивчено, тому велику інформацію нам надає археологія. І загалом Батурин вже розкопки ведуться більше 25 років, і думаємо, що після війни археологічні дослідження обов'язково продовжаться. Також хотіла б наголосити, що в нас загалом наші працівники, які, наприклад, ведуть екскурсії, вони одночасно є й науковцями, тому що в нас є дуже багато прогалин, нам є що вивчати, нам треба ліквідовувати дуже багато історичних міфів. І тому історики із самого початку заснування заповідника, вони вели активну наукову діяльність. Тобто ми працюємо в архівах, в бібліотеках, співпрацюємо з істориками, вивчаємо архіви за кордоном, співпрацюємо з музеями, архівами там Європи, намагаємося по частиночкам збирати інформацію. Ну, власне, наші всі працівники, вони є постійними учасниками наукових конференцій, вони постійно публікують наукові публікації. В нас вже вдалося захиститися трьом нашим співробітникам.
власне, були захищені дисертації по історії Батурина. І також в нашому закладі видається і науковий збірник, це «Батуринська старовина», а для туристів наших, відвідувачів, ми видаємо науково-популярну газету, це «Слово гетьманської столиці», де публікуємо невеликі статті науково-популярні про Батурин, про Гетьманщину. І ця газета є дуже популярною, вона розповсюджується безкоштовно, і загалом от вже вийшло 92 випуски цієї газети. Ну і тепер я, власне, хочу вас познайомити з самим Батурином, з деякими нашими пам'ятками, трішки про них розказати, тому що, як для мене, от кожна пам'ятка, вона вносить свою таку ізюминку, як можна так сказати, і разом формує такий дуже гарний наш комплекс музеїв, тобто сам заповідник, він складається, безперечно, з 5 музеїв, і кожен цей музей певною мірою вносить свою історію і доповнює один одного. Ну, хотіла б я вам почати розповідь із цитаделі Батуринської фортеці. Цікаво тим, що на жаль, у нас фортеця, яку збудували ще на початку 17 століття, в Батурині не збереглася. Будували її поляки, бо певний період територія Батурина, вона входила до складу Речі Посполитої. І, власне, щоб укріпити свої кордони, у 1625 році тут було збудовано потужну фортецю, площа її сягала 24 гектари. Цікаво тим, що центром фортеці – це була цитадель. Слово «цитадель» – це термін, який дали історики і музейники. Загалом в історичних джерелах цю частину фортеці по-різному називали, але простими словами це ось цитадель – це, тобто, центр фортеці, найбільш укріплена частина фортеці. Завдяки тому, що Батурин в основі мав цю потужну фортецю, це допомогло стати Батуриною гетьманською столицею, бо увагу на Батурин звернув гетьман Дем'ян Ігнатович, і, власне, у 1669 році він тут заснував гетьманську столицю Лівобережної України. Цікаво тим, що сама цитадель, вона не збереглася, бо в 1708 році за наказом царя Петра І під час Північної війни Батурин було повністю спалено. Активно вони грабували цитадель, бо це сучасними словами був як урядовий квартал, центр політичної влади, і, власне, тут було чим поживитися, і тому за наказом Меншикова цитадель повністю пограбували і місто спалили. І саме завдяки масштабним археологічним дослідженням була повернута правда про цитадель. Ми дізналися, де ж знаходився цей центр влади. Вдалося знайти будівлі, ну і, власне, упродовж 2007-2008 року, після масштабних досліджень, після вже складених планів, було створено цей музейний комплекс. Хотіла б зауважити, що цитаделі, ось цей музейний комплекс будували дуже швидко, і можу зауважити, що велика допомога також у цьому була президента Віктора Ющенка, і також його наполегливості, тому що до відтворення цитаделі Батуринської фортеці долучилося дуже багато українських регіонів, благодійників, і ми так говоримо, що в цитаделі живе дух всього українського народу, тому що якщо походити по цитаделі, можна побачити невеликі таблички, і на них саме написано, що там до відтворення оборонних конструкцій долучилася Рівненщина, до створення гетьманського будинку долучилася Дніпропетровщина, до там відтворення гетьманської скарбниці долучилася там Сумщина, Рівненщина, гармати там у нас знаходяться, це за підтримки Сумської області. Ну, а вам, мешканцям Харкова, я думаю, сподобається, бо на цитаделі ще знаходиться церква, і вона сама була відтворена за підтримки Харківської облдержадміністрації.
Цікаво тим, що ця церква, на жаль, також не збереглася на цитаделі, бо у 2004-2006 році вдалося підтвердити, що в 1708 році московське військо не тільки знищувало там житло місцевих мешканців, маєтки гетьманської старшини, адміністративні установи, вони ще знищували церкви православні. Тобто вони їх просто грабували, палили. І церква на цитаделі була спалена. Ну і, власне, у 2008 році церкву вдалося відтворити за зразком Георгіївської церкви 18 століття, що зараз знаходиться у селі Седнів, неподалік від міста Чернігова. Ну і, власне, ця церква дуже відома, от що збереглася в Седніві, тим, що тут знімали в часи радянські, відомий радянський фільм жахів «Вії» за мотивом Миколи Гоголя. Але це українська пам'ятка, яка збудована в стилі української народної архітектури. Цікаво тим, що ще у нас на цитаделі було виявлено дуже багато загиблих 1708 року. Так само ми знаходимо останки жертв Батуринської трагедії по всьому місту. І в 2008 році церкву реконструювали для того, щоб там перепоховувати останки загиблих. Тобто, з самого початку церква на цитаделі використовується як церква-усипальниця. І от ви бачите, фото перепоховання останків жертв Батуринської трагедії у 2008 році, тобто ми декілька разів перепоховували цих загиблих. І тому знищення Батурина, воно нам нагадує сучасні події, тому що методи Росії не змінюються. Росія замовчує і зараз Батуринську трагедію, вона відкидає те, що вони відбували мирних мешканців, але саме завдяки археологам була повернута правда. І зараз в церкві, в крипті перепоховані останки загиблих. А також на цитаделі у нас знаходиться зараз реконструйований гетьманський будинок. Тобто, власне, коли Батурин став гетьманською столицею за Дем'яна Ігнатовича, то він оселився з родиною на цитаделі у дерев'яній споруді. Ви зараз бачите воскову фігуру Дем'яна Ігнатовича. А воскова фігура – це наш такий цікавий проєкт. От коли ми працювали з туристами, з учнями, студентами, ми часто стикалися з тим, що людям складно згадати, уявити, хто там Хмельницький, хто там Мазепа, де там Кирило Розумовський, а якщо вже там більш глибше, де там Ігнатович чи там Петро Дорошенко, починається якась плутанина, і це ми розуміємо, тому що часто в шкільних підручниках гетьманів зображали якимись однотипними. І коли ми зіткнулися з тим, ми вирішили, що треба попрацювати, є вже напрацювання істориків, є збережені портрети гетьманів, і тому ми вдалися от до створення воскової фігури. А воскові фігури, ці наукові реконструкції, це справді також така дороговартісна річ для сучасних музеїв, але завдяки нашим благодійникам, завдяки підтримці благодійника Євгена Сура, ми змогли от створити ці наукові реконструкції. Вони мають дуже велику шалену популярність, тому що, як говорять наші туристи, які заходять в будинок на цитаделі, до гетьманського будинку, вони вражені, тобто вони говорять, ну, перше, я тепер зміг там зрозуміти, де там Ігнатович, де Самойлович, де Мазепа, де Пилипорок, тому що після відвідування от наших воскових фігур можна вже якусь собі картинку сформувати, тобто це велика нам допомога історикам під час розкриття діяльності того чи іншого гетьмана. В гетьманському будинку зараз реконструйований інтер'єр, але можна сказати, що кожна кімната, вона відповідає за той чи інший період в історії Батурина. От, перша кімната – це робочий кабінет, він знайомить з життям та діяльністю Дем'яна Ігнатовича. Дем'ян Ігнатович, він доволі був такий скромний гетьман, походив з селянської родини, і будучи при владі, він там не мав дуже дорогоцінних речей, і був він при владі тільки 3 роки, і тому за описом його майна, от гетьманський будинок на цитаделі в часи Дем'яна Ігнатовича, він був такий доволі скромний, простий, тому ця кімната зараз у нас така доволі проста, не наповнена дорогоцінними речами. Хотіла б також наголосити, що в школі діти вивчають і загалом в наукових колах Дем'ян Ігнатович більш відомий як Дем'ян Многогрішний, але ми все-таки вважаємо, що Многогрішний – це його негативне прізвисько, яке було дане його політичними недругами.
Так, далі в нас за гетьмана обрали Івана Самойловича. От цей гетьман був при владі 15 років. Він встиг перебудувати на цитаделі гетьманський будинок, розширив його. Він в часи Самойловича став двоповерховим. Ну і, власне, наповнив дорогоцінними речами. Тому наступна кімната в гетьманському будинку – це світлиця. І вона дуже знайомить нас вже з більш розкішним будинком. Там у нас дуже багато і представлено зброї, хутро і книги. Тобто, справді така розкішна кімната. І тому, от коли туристи заходять до цієї кімнати, вони вже так говорять. Ну, це вже більш видно багатий гетьман, але заможність його, це пояснюється легко, тому що він мав багато імаєтностей, цей гетьман, ну і плюс він приймав послів від іноземних володарів, наприклад, до нього їздили там посли від турецького султана, від кримського хана, а от за турецько-татарською традицією дипломатію обов'язково треба було подарувати різні дорогоцінні речі, тому, наприклад, можливо, навіть ті шкілими, які він мав, він частково отримав їх як подарунки. А після Івана Самойловича гетьманом у нас став Іван Мазепа. Це найбільш відома особа от в історії української держави Гетьманщини. Звісно, різне ставлення зараз існує до гетьмана Мазепи, але ми, історики в Батурині, говоримо, що це був державник, це людина, яка боролася за збереження української держави, яка боролася за те, щоб Україна була вільною, незалежною державою, і, власне, цю справу продовжуємо і далі ми з вами. Мазепі судилося при владі бути 22 роки, і, власне, в часи Івана Мазепи у нас гетьманський будинок на цитаделі було перебудовано, і ще за межами Батурина Іван Мазепа собі збудував заміську резиденцію, і за межами Батурина він мав палац. Тобто він наслідував королівську традицію і хотів відповідати статусу справжнього володаря, тому він, власне, мав за межами Батурина ще свою окрему резиденцію, а на цитадель, уже коли він собі збудував палац, то він ходив, можна так сказати, суто як на роботу. Тому от ми вважаємо, що в часи Мазепи цитадель стала як урядовий квартал, гетьманський будинок як офіс президента. А воскова фігура Івана Мазепи – це наша перша воскова фігура. Ми дуже довго до неї працювали, майже цілий рік. Була залучена і група істориків з Батурина, історики з України, за кордоном. І, власне, от на основі вже спільних рішень, на основі масштабних досліджень, які ведуться вже більше 30 років, на рахунок зовнішності Мазепи, ми зробили цю реконструкцію. І загалом вона подобається також нашим туристам. Ще на цитаделі у нас відтворена гетьманська скарбниця, і тут ми ліквідовуємо поширений історичний міф, що Мазепа всі свої скарби вивіз з Батурина, але насправді, ймовірно, гетьманська скарбниця була пограбована у 1708 році московським військом, тому що це була мурована споруда, тобто їх навмисно будували не дерев'яними, а мурованими, щоб в разі пожежі споруда збереглася, ймовірно, вона не згоріла дуже швидко, і московське військо і встигло пограбувати. В часи гетьманські Батурин ще був потужним військовим центром. Тут знаходився центр генеральної військової артилерії, тут знаходилися військові артилеристи. Сам Іван Мазепа був ще дуже гарним артилеристом, навчався артилерійській справі в Нідерландах. Ну і, власне, от коли він був гетьманом, то посприяв тому, що в Батурині з'явилося дуже багато гармат, з'явилися цілі склади і зброї. Ну і, власне, у 1708 році, коли знищували Батурин, то Меншиков намагався якомога більше забрати з Батурина артилерії. А все він не вивіз, але десь 40 одиниць зброї вдалося все-таки їм забрати. І деякі оригінали навіть збереглися до нашого часу. Підтвердженням цього ви бачите на фото зараз гармату «Лев», що знаходиться на території Московського Кремля. А те, що вона належала саме Івану Мазепі, підтвердженням цього є його родинний герб на лафеті і напис на стволі, що вона була виконана в Глухові. Це сучасна Сумщина для Івана Мазепи. Ну і хотіла б сказати вам, що саме Батурин приніс себе на вівтар
боротьби, тобто саме в 1708 році Меншиков знищує Батурин за наказом царя Петра. Не випадково після того, як Іван Мазепа перейшов на бік шведського короля Карла XII, Батурин обрав ворог першим містом для знищення. Історія повторюється, ми бачимо, і зараз ворог мріє про Київ, тобто він так само і тоді, Петро І поставив велику ставку на Батурин, тому що Батурин був прикладом, містом, адміністративним центром української держави. На це місто в 18 столітті рівнялися, і тому саме ось таке жорстоке знищення Батурина, вбивство великої кількості мирних мешканців, це все робилося навмисно для того, щоб залякати українців. І, власне, перші репресії проти еліти козаків, вони почалися з Батурина, бо багато козаків було взято в полон, взяли в полон командувачів фортеці. Меншиков був дуже розлючений, був розлючений Петро, тому що козацьке військо, воно не скорилося місцеві мешканці. І за це, от, наприклад, командувачів фортеці привселюдно було страчено в Глухові, він їм відрубали голови. І от жахливе знищення Батурина, воно стало зараз популярною темою для українських митців. І, власне, нам вдалося зібрати велику вже колекцію картин, яка ілюструє батуринську трагедію. Але, власне, ці художні твори, вони дають людям зрозуміти цю трагедію, уявити її масштаби. Ну, і, власне, от ми можемо там порівняти знищення Батурина із знищенням Єрусалиму, чи Риму, чи Карфагену. Тобто це була справді велика масштабна трагедія для українського народу, але водночас це трагедія, яка показала, що українці, вони відстоювали своє право на свободу, на незалежність, і українці не впали перед ворогом на коліна. Тобто це столиця, яка показала свою незламність. Тому наші відвідувачі, які до нас в Батурин приїжджають під час війни, вони часто, наприклад, Батурин порівнюють із Маріуполем, з Азовсталлю, наших захисників з азовцями. Вони говорять, що події дуже перекликаються. Ну, це дуже легко пояснюється, тому що методи російського війська, російського керівництва, вони, в принципі, незмінні століттями вже. І зараз на цитаделі у нас знаходиться пам'ятник національного значення. Це пам'ятник жертвам Батуринської трагедії, який був встановлений у 2004 році, який, власне, вшанував всіх загиблих мешканців гетьманської столиці, і козаків, і мирних мешканців. І, власне, це ще нам пам'ятник показав відродження Батурина, воскресіння Батурина, тому що гетьманська столиця невдовзі відродилася вже в часи Кирила Розумовського. Також далі от ми з вами познайомимося з наступними об'єктами. Тобто, взагалом, коли всі наші туристи приїжджають до Батурина, то вони намагаються от спочатку потрапити до цитаделі, тому що, власне, тут починається історія міста. Але історія Батурина, вона ще має унікальну пам'ятку. Це збережений палац гетьмана Кирила Розумовського. Я вам хотіла б його також зараз показати. Це зараз буде невелике таке відео. Моя колега вам трішки розповість історію, ви побачите сам палац зсередини. Зараз, зрозуміло, з об'єктивних причин сам палац зачинений, колекції там немає, вона знаходиться в безпечних місцях. Але в нас збереглися відео, і саме ось ці відео, вони дуже продемонструють гарно палацо-парковий ансамбль. Так. Хвилиночку, будь ласка. Шановні друзі, а чи знаєте ви, чому палац гетьмана Кирила Розумовського в Батурині унікальний для кожного українця? Так, це єдиний збережений гетьманський палац на території України. Тож, сьогодні я запрошую вас у неймовірну подорож, без перебільшень, однією з найкращих архітектурних пам'яток Чернігівщини та України – палацом гетьмана України Кирила Розумовського.
палацом, що був споруджений на замовлення гетьмана України Кирила Розумовського впродовж 1799-1803 років геніальним архітектором зі світовим визнанням Чарльзом Камероном і, до речі, є єдиним його творінням на території нашої держави. Хочу зауважити вам, що успадкував палац від гетьмана в 1803 році його улюблений син Андрій, якого весь світ знає як видатного мецената. Адже саме за підтримки Андрія Розумовського відбулись віденські класики – Гайдн, Моцарт, Бетховен. І саме Андрію Розумовському в 1808 році, коли він був власником ось цього палацу, Людвіг ван Бетховен присвятив свій твір, який на сьогодні вважається одним з найбільш популярних класичних творів світу – свою знамениту П'яту симфонію, яка нас і супроводжує під час нашої екскурсії і яка, безперечно, зустріне вас у палаці, коли ви приїдете до нас на екскурсію. А яка ж історія гетьманського палацу? Впродовж двох століть палац гетьмана Кирила Розумовського чекала смуга випробувань. Дві пожежі, недолуге керування різних відомств, які фактично нищили пам'ятку. Так, ми втратили на початку ХХ століття чудовий липовий парк. Згодом флігелі. Значної руйнації зазнав і сам палац. У ХХ столітті було здійснено кілька спроб відновлення палацу, які підтримали його стан, але жодна реставрація не була реалізована повністю. 22 серпня 2009 року стало знаменне для жителів Батурина та України. Після довготривалої реставрації 2003-2008 років, що здійснювалось за ініціативи президента України Віктора Ющенка та при благодійній участі українських меценатів, палац гетьмана України Кирила Розумовського гостинно відкрив свої двері для кожного бажаючого. Сьогодні ми з певненістю можемо говорити, що палац гетьмана України Кирила Розумовського є одним із найпопулярніших музейних закладів України, а кількість його відвідувачів з кожним роком лише зростає. Так, з моменту відкриття палац відвідало близько 1 мільйона екскурсантів. Драйвові концерти, що відбувались біля гетьманського палацу, також стали важливим аргументом для українців, які почули з вуст відомих артистів про видатну сторінку нашої історії, добу гетьманщини та важливу роль у ній міста Батурина. В єдиному гетьманському палаці вас зустріне сам гетьман Кирило Розумовський. Це єдина воскова реконструкція гетьмана, яка стала результатом співпраці істориків-заповідника з майстернею Олексія Сажина, майстернею Руслана Прорви, а відбулась за меценатської підтримки Євгена Сура. І саме тут, в оточенні самого Кирила Розумовського, ви матимете нагоду познайомитись з його реформаторською та державотворчою діяльністю. Адже, як відомо, у 1750 році Кирило Розумовський повертає Батурину статус гетьманської столиці. І саме з Батурина розбудовує українську державу впродовж свого гетьманування. А, до речі, гетьманував він 14 років і реалізовував судову, військову, освітні реформи. Діючи з метою об'єднання та формування цілісності держави, гетьман утверджує єдину державну символіку, яка набуває поширення по всій території Гетьманщини. Національний герб – це таке звичне нам сьогодні формулювання, саме Розумовський вживає вперше і надає йому сили закону. Про гетьмана та його діяльність промовисто говорять і його особисті речі. Варто зауважити, що в музейному фонді України немає особистих речей, які б тримав у руках гетьман української держави Кирило Розумовський. Тож, кожен з таких експонатів має виняткову історичну цінність. Саме в палаці ви маєте унікальну можливість познайомитись з палашом Кирила Розумовського, який до 2009 року зберігався в родині прямих нащадків гетьмана, що сьогодні проживають у Відні, та був подарований Грегором Розумовським на урочисте відкриття палацу. Предметом гордості палацу є універсал Кирила Розумовського, який датується
1763 роком з його власноручним підписом та печаткою війська Запорізького. Зверніть увагу, почерк завжди багато говорить про особистість. До речі, саме у палаці ви і пізнаєте неймовірно цікаву історію родини Розумовських і зрозумієте, як вони підтверджували та продовжують підтверджувати свій родинний девіз – славу примножувати справами. Так, ну, ви трішечки познайомилися ще з палацом, тобто також справді наша перлина, але вона, власне, доповнює цитадель, бо там ми продовжуємо от, знайомити наших відвідувачів з історією Батурина. І ще також у нас є інші об'єкти, які не менш цікаві для наших відвідувачів. Це зараз вам покажу. Ще в нас є садиба Кочубеїв. Власне, цікавий дуже об'єкт, тому що саме садиба Кочубеїв, от це єдина будівля, яка не була пограбована Меншиком у 1708 році. Є різні версії, чому вони не змогли там спалити цей будинок, знищити. Але для нас це унікальна пам'ятка, бо вона одна не з небагатьох пам'яток в Україні загалом, яка показує традиції життя української еліти. І це ще унікальна пам'ятка, яка показує стиль українського бароко, який був дуже поширений в 17-18 столітті. Цікаво тим, що цю пам'ятку напряму пов'язують із Василем Кочубеєм, який, власне, от і був власником цього будинку. Василь Кочубей, він відомий в історії тим, що був генеральним суддею, дипломатом, військовим у часи Івана Мазепи, але ще війшов в історію тим, що написав донос на Мазепу, відправив його Петру, цар не повірив цьому доносу, і за це Василя Кочубея було страчено. Тому не однозначне ставлення до цієї родини в історії, але Василь Кочубей ще був великим благодійником, потім після смерті благодійниками, меценатами для української держави стали його нащадки. Власне, вони були дворянами Російської імперії, але не забували ніколи своє коріння. І, наприклад, в 19 столітті велику підтримку надавали саме Кочубеї у різних галузях, це в освіті, в медицині, в музейній справі. Тому от, родина Кочубеїв, вона також є дуже популярною серед істориків в плані дослідження, тому що є що вивчати. І от на прикладі родини Кочубеїв ми також ліквідуємо різні історичні міфи. Ще крім от, палацу Кирила Розумовського, в нас є така унікальна пам'ятка – це церква Воскресенська, усипальниця Кирила Розумовського. І чим вона для нас справді важлива, тому що саме ця церква, вона збереглася, тобто от у 1708 році спалили церкви Мазепині, а потім церкви будував ще Кирило Розумовський, але ця церква, вона пережила роки атеїзму, пережила знищення церков на Чернігівщині, тобто не була спалена, знищена, але саме в цій церкві збереглося єдине відоме зараз поховання гетьмана в Україні – це Кирило Розумовського. Тобто є поховання гетьманів за кордоном, їх ще треба досліджувати, вивчати, є поховання гетьманів в Україні, але невідомо, чи вони збереглися, а ось це поховання точно збереглося, воно знаходиться у Батурині. Тобто Кирило Розумовський, він пов'язав своє життя з Батурином, і після того, як ліквідували гетьманське управління, він повернувся в Батурин і, власне, заповів, щоб його поховали в Батурині. Тому маємо ось таку чудову пам'ятку, це пам'ятка національного значення. Поховання Кирила Розумовського декілька разів грабували, на жаль, звідти були забрані дорогоцінні речі, варварським способом був поруйнований надгробний пам'ятник, який виконали на замовлення його синів, тобто це білокарахський мармур, але в часи радянські було дуже жахливе ставлення до історичних пам'яток. Звісно, не
обґрунтованими методами їх вивчали. І от такий грабіж, на жаль, відбувся і у похованні Кирила Розумовського. Тобто це було модно на початку ХХ століття грабувати поховання гетьманів. І також тоді було знищено і цей надгробний пам'ятник, і сплюндровано сучасною мовою поховання гетьмана. Але ми вважаємо, що кістки гетьмана тоді не були виконуті з домовини, і тому ще в нас є в планах провести там археологічні дослідження. Ще Кирило Розумовський у нас будував церкву по Криву Пресвятої Богородиці. Вона, на жаль, була знищена в часи радянські. І в наш час уже за підтримки української діаспори було відбудовано, створено нову церкву Покрови Пресвятої Богородиці. Наші гетьмани, вони дуже полюбляли будувати церкви саме в честь Матері Божої, і тому ось ця церква також для нас є символічною. Але хотіла б наголосити на прикладі цієї церкви, власне, нашого національного заповідника, що відродитися Батурину, укріпитися національному заповіднику допомогла українська діаспора, яка нас дуже багато років підтримує і фінансово, і допомагає нам проводити розкопки, наукові дослідження. Тому їм велика щира дяка. Тобто вони і зараз про нас не забувають, але от саме діаспора в певний момент вона допомогла відродитися Батурину. А у мене загалом все по пам'яткам. Можливо, у вас є запитання тепер до мене. Я б хотіла з вами поспілкуватися, тому вмикайте вільно ваші камери, відео. Я б хотіла вас побачити по можливості, якщо у вас гарне технічне забезпечення. Якщо не маєте можливості там вмкнути звук камери, то можна писати також запитання в чаті. Тобто я б з радістю з вами хотіла поспілкуватися. І в мене до вас таке невелике запитання, як ви про нас дізналися? Тобто нам дуже цікаво от про наші лекції, про те, що ми проводимо лекції онлайн. Може, нам про це також розкажете? Ну, то я розпочну, тому так, що так, скажімо, я дізналася, да? Сталося так, що, в принципі, ну, таке все своє дитинство влітку я проводила в Конотопі. Ну, це недалеко від Батурина, так? І тоді Конотопщина асоціювалася більше з таким радянським містом, заводи, працюємо, літаки, ну таке все, да? І гарнізони. І от нещодавно, потім довго не їздила, і коли нещодавно, може, там, років 5 приїхала до Конотопа, то Конотоп вже став, ну, козацьким. Це інше місто. Це взагалі стало інше місто. Воно ментально інше, воно змінюється, з'являються інші пам'ятки. І так цікаво стало, да? Там було організовано, здається, велопробіг до Батурина з Конотопа під час, ну, присвячений там фестивалю Конотопської битви. От. І то зацікаво, треба поїхати. Ну, але ж де Конотоп, де Харків, не так близько. І це перша така галочка була, да? Друга галочка – це сестра, вона зараз в Конотопі. Вона каже, там так класно, вони ще онлайн щось роблять, ну, треба й туди їхати. Окей. Ну, а третя – це наш студент, вже був в Батурині, і теж, ну, дуже класні відгуки з тої екскурсії. Я думаю, що він ще дасть свій фідбек. І оце була таке остання крапля. Я подумала, що насправді, якщо вдалося зробити таку нереально крутий проєкт, такий проєкт, да? Не зробити його гламурним, ідеологічним, ну, такою шароварщиною, а то реально буде цікаво поспілкуватися з людьми, як вони це зробили, да? І, ну, реально це... Ну, заради цього, в принципі, це організовувалося, щоб побачити, що, в принципі, українське – це на щось, ну, таке, намалювали, поставили, замість радянського прапору поставили український прапор, да? Замість російської мови заговорили українську мову, і то все так, поміняли гали, ну, поміняли ліцо, маску поміняли, все хорошо. А що є щось більш глибоке, то реально йдеться про ментальність, про зміни ментальності, про зміни ставлення до історії, про те, що історія є жива, що українська історія – то є реально цікава. Це не те, що треба вивчати тому, що ми тут живемо. Це справді цікаво. Та? І от заради цього, в принципі, якось хотілося більше почути. Поки ми ще туди доберемося, до Батурина, то почути вже зараз, якщо це є така можливість. От, і якось так вийшло, що сьогодні і у вас є світло, і у нас є світло. Так, дуже це... так пощастило нам. Тобто,
Бачите, нам дуже приємно чути ваші слова. Вони нам гріють душу, роблять велику зараз підтримку в ці складні часи, тому що історикам-музейникам також складно, і тому нам дуже-дуже приємно з ваших слів. Можливо, ваші студенти можуть долучитися до нашої розмови. Я не студентка, я долучусь, я дуже вибачаю, що я не можу вмикнути камеру, бо я на мобільному інтернеті, і камера підтормажує абсолютно. Я теж з Харківської державної академії культури. Я випадково за 3 хвилини до початку лекції, дуже вдячна вам, Мирослава, в загальному чаті побачила посилання на Zoom і відразу зайшла, і дуже-дуже задоволена. Мені дуже сподобалося, дуже хочеться зустрітися в мирні часи саме там. І дуже вдячна вам і за лекцію, і за ту шалену працю, яку ви проводите по популяризації української культури. Мені було дуже цікаво, хотіла ще б долучатися ще до таких заходів. То, Мирослава, якщо ви будете щось знати, ділитесь посиланнями, будь ласка, бо це випадково, але ви бачите, як влучно. Дуже вдячна, мені дуже сподобалося. Дякую, дякую, щиро дякую. Доброго дня. Мене звуть Вікторія. Про цю лекцію я узнала від Мирослави. Я студентка у свої 46 років зі спеціальністю туризм. Взагалі я проживаю в Харкові, але на зараз я мешкаю в місті Жовті Води. І так склалося, да, і наш путь. І я дуже вражена цим містом, духом козацької волі. Саме місце, воно промислове і виросло завдяки шахтам, завдяки промисловості. Але оцей дух козацтво, і ну, воно досить відчуває. Козацької слави є за що зачепитись. А тут є пам'ятник, є курган і є дух. Це мене вразило. А стосовно Батурина, він від нас далеко, від Харкова. І в мене таке запитання: чи є там можливість взагалі виїхати тур вихідного дня, щоб на 2-3 дня остановитися, чи там все таке обладнане? Бо ми до війни подорожували з сім'єю або двома родинами, їздили, наприклад, в Умань до Софіївки, і дуже чудово в Вінницю їздили, на Херсонщину їздили. І для мене було дуже важливо, на Полтавщині були значок. І дуже важливо для дітей, своїх показати було не лише місто, а й історію. І оці від'ємності, ви мене розумієте, Полтавщина то одне, а Херсонщина то зовсім інше, Запоріжжя то теж інше. От в мене таке запитання: чи є там можливість так провести час? Дякую Щоб за ми ваше. вже. Щоб ми вже планували, що ми чим ми будемо займатися після війни. Дякую велике вам за запитання. Справді, у нас, слава Богу, є де зупинитися нашим туристам, зупинитися навіть не на один день. Тобто, коли в нас виник національний заповідник Гетьманська столиця, наші місцеві мешканці вони активізувалися, наша місцева влада активізувалася. І нас почали створювати інфраструктуру, тобто, щоб турист приїхав не тільки в музей, але зупинився в Батурині. Для цього у нас є вже відповідні готелі. Якщо відпочивати люблять на природі, то можна влаштувати невеликий кемпінг, відпочинок біля річки Сейм. У нас дуже гарна річка, вона чиста, вона не забруднена, у нас немає ніякого виробництва великого. Тому нас полюбляють приїжджати не тільки в музей, а ще до річки Сейм.
В нас є гарні ресторани, кафе, де можна поїсти, відпочити. Тобто в цьому плані ми забезпечені. Плюс розташування самого Батурина. У нас поряд знаходиться гарна дорога, це Кіп-Кібачівська, яка от в 2000-х роках вона ремонтувалася. Це дорога міжнародного значення. І тому в нас є можливість доїхати до Батурина автобусами. В нас поряд знаходиться залізниця в Конотопі, в місті Бахмачі, тобто можна приїхати електричками, поїздами, тобто є така можливість. Рух у нас гарний, і тому до міста приїхати легко і виїхати з міста легко. Тобто зв'язок з іншими містами у нас є поряд. Також на рахунок того, як приїхати в Батурин, є ще, я сподіваюся, вони будуть після війни працювати, це туристичні фірми і в місті Харкові також, тобто вони організовували до нас тури в Батурин, і якщо, наприклад, пошукати, я думала, по місту ці туристичні фірми, то можна з ними зв'язатися, і от чим зручно, це те, що вони повністю розраховують дорогу, відпочинок, потім розраховують от те, що з вами буде постійно гід по дорозі. Тобто, якщо, наприклад, люди бояться самі подорожувати, то вони мають можливість через турфірми подорожувати разом з гідами. От останніми роками особливо активізувався Харків завдяки саме турфірмам і нашій співпраці з цими турфірмами. Тому слідкуйте, можливо, налаштовуйте ваших місцевих туроператорів на Батурин, тому що навіть не всі туроператори знають про цей напрямок. Дорога з Харкова до Чернігівщини, до Батурина гарна, тобто можливість приїхати є. І ми сподіваємося, що ви до нас можете приїхати. Плюс в нас завжди на зв'язочку наші менеджери, ми їх називаємо організаторами екскурсії, їх можна адміністраторами назвати. Вони допоможуть вам, от якщо у вас якісь виникають запитання, можна зателефонувати нашому організатору екскурсії, вона все вам розповість, тобто як доїхати, де зупинитися, де поїсти, як відпочити, як краще розпланувати відвідування всіх наших музеїв, тому що ми, як місцеві екскурсоводи, історики, все-таки рекомендуємо до Батурина приїжджати не на один день, а на декілька днів, тому що справді у нас об'єкти великі по площі, і вони знаходяться в різних місцях, і тому краще виділяти на відпочинок в Батурині, це мінімум 2 дні. Але є де зупинитися, тому з радістю чекаємо вас в Батурині. Дякую за відповідь і дякую за лекцію, бо дуже цікаво, дуже, дуже потужно і так, дуже хочеться побачити ці воскові фігури і показати своїм дітям. Це неймовірно, як кажеться. Дякую дуже. Хочу ще долучитися, думка поки така виникає не тільки стосовно про відпочинок, а мабуть про майбутнє, дай Бог, мирному. В мирній Україні про майбутні студентські практики, це теж можна проводити і для музеєзнавців, для культурологів, для туристів, тобто така опція відкрита, я так розумію, у вас, так, можна ж долучатися звісно, з такою пропозицією, з таким спілкуванням, дуже вдячна. Так, звісно, і ще така невеличка пропозиція, можливо, зацікавить ваших студентів, у нас можна брати участь в археологічних дослідженнях як волонтери. Тобто до війни ми кожного серпня, кожного року проводили археологічні розкопки, тобто у нас працює експедиція в Батурині. В основному раніше в нас тут були історики-студенти з Чернігова, але останніми роками от експедиція працює на інших об'єктах, в інших містах Чернігівщини, тому, на жаль, не вистачає робочих рук, як ми так говоримо, але досліджувати в Батурині цікаво студентам, тому що два-три викида землі, і вже починається історія, тобто інколи справді дуже цікава історія, і справді самі студенти виявляють інколи прям дуже-дуже цінні експонати, тому якщо є можливість, чи ви, чи ваші знайомі, ми з радістю хотіли вас також побачити на розкопках. Раніше в нас були студенти з Харкова, але це небагато, тобто, а от якщо до нас приїде більше студентів, ми з радістю запросимо вас на наші археологічні дослідження.
Дуже вдячні. Скажіть, зв'язок держати через Мирославу, да? Просто там сайт, так, якісь так, звісно, такі можна, так, речі так. Можна в вільному доступі в інтернеті знайти, так? Так, звісно. Можете підписуватися, ми є в соціальних мережах. Ага. Ми доступні в Facebook, Instagram, YouTube. На YouTube-каналі от раджу вашим студентам також підписатися на YouTube. Ми постійно викладаємо різні ролики. На свій канал наповнюємо його цікавим матеріалом. Тому за можливості, будь ласка, підписуйтесь. І на Facebook, от на сторінці Facebook ми також постійно викладаємо різні дописи, інформацію нову про наші заходи. Instagram більше там фото, але також цікаво, там також ми деяку інформацію там викладаємо. Тобто по можливості підписуйтеся. Нас легко знайти, це в нас емблема, яку ви бачили на початку лекції, це Національний заповідник Гетьманська столиця. От по цьому логотипу можна нас виявити у всіх соціальних мережах. Ой, у мене ще є запитання. Я помітила, що мене реально здивувало, саме ваша активність в соціальних мережах. Да? Тобто не у кожного музею таке є. І як це, ну, як це відбулося, умовно кажучи? Тому що якісь професіонали були найняті, або це все ж таки ентузіазм. Так, робимо тут і тут, і тут робимо. Професіонали чи ентузіазм, чи поєднане? Ну, я можу так сказати, що професіоналізм, звісно, також є, але наші модератори наших соціальних мереж, вони не є професійними там айтішниками, дизайнерами, вони є істориками. Але це їхній ентузіазм і наша спільна мета, тобто популяризувати себе. Особливо ми звернули увагу на соціальні мережі в часи ковіду, коли ми не могли працювати певний період, коли ми знаходилися на дистанційній роботі. І саме тоді ми почали активно, тобто в нас, наприклад, сторінка Facebook, вона вже давно існує, але от її таке активне наповнення пішло саме в часи ковіду. В нас саме в часи ковіду з'явилася своя окрема сторінка на YouTube-каналі. Наша працівниця, яка є за фахом істориком, вона почала освоювати відеомонтаж. Ми, як історики, почали працювати над тим, щоб записуватись на камеру. Тобто в когось це природньо, комусь це було складно, але ми зрозуміли, що це нам необхідно. Так само наш модератор Фейсбуку, вона не є там, тобто вона сама почала цим займатися. Вона зараз, звісно, здобуває деякі там додаткові знання, проходить навчання. Але це був в першу чергу її ентузіазм і бажання вести цю сторінку. І от ми там розробили певні правила, там коли ми маємо публікувати дописи, там що це має бути активне наповнення, тобто ми постійно слідкуємо за тенденціями, але справді під цим ховається велика робота, постійна робота, тому що, наприклад, наповнення Фейсбуку, воно може бути і вночі, і в день, і там треба постійно слідкувати, інколи там пишуть в Фейсбуці, і модератор має працювати в неробочий час, але просто велика є любов людей до своєї роботи, ми розуміємо значення, і тому от ми останнім часом справді дуже активні от в соціальних мережах. Я дуже вдячна, вибачаюсь, в мене злітає інтернет, і я прослухала, як вас легко знайти. Тобто, яка емблема, давайте, як це називається? Зараз хвилиночку, я вам можу надіслати наші посилання. Да, є посилання в чаті, щоб ви могли підписатися. Тобто, з радістю от, ми будемо вас бачити в наших підписниках. Ви також можете от, про лекцію там, залишити відгуки в, наприклад, в Фейсбуці можна написати, і ми будемо раді от почитати. Тобто, хто не зможе, наприклад, зараз через проблеми з зв'язком написати відгук там про лекцію чи ваші побажання, ви можете це також зробити на наших сторінках. Ось я вам надіслала. В нас є офіційна сторінка заповідника Гетьманська столиця, тобто це наш офіційний веб-сайт, там ви можете дізнатися про наші послуги, там у нас знаходиться онлайн-каса. Там, наприклад, онлайн-касі можна було замовити онлайн-екскурсії. Зараз поки що ми цю послугу припинили у зв'язку з зміною погоди, у зв'язку з відключенням світла. Але з наступного року ми будемо відновлювати послугу це онлайн-екскурсії, тобто
ви просто вдома через Zoom дивитися онлайн-екскурсію, знайомитися з нашими пам'ятками. Ціна там була невелика на цю послугу. Також от Facebook, YouTube, тобто з радістю підписуйтеся там. На YouTube-каналі також є от ролики про всі наші музеї, короткі відеоекскурсії, які можна переглянути. Є там ще, наприклад, у нас ролики про ті ж воскові фігури, про деякі експонати цікаві. Тобто, якщо там ви готуєте якусь роботу, то можете запозичувати наш досвід, копіювати там наші відео, посилатися на нас. Тобто ми з радістю відкриті і можете використовувати в своїй роботі також наші напрацювання. Дуже вдячні, дуже вдячні. Ласка. А можливо, ще будуть запитання? Якщо питань немає, то всім вам дякую, що ви змогли знайти час, можливість послухати мою лекцію. В нас ще є інші лекції моїх колег, тому я думаю, пані Мирослава, якщо у вас буде можливість, ми будемо далі з вами співпрацювати. Я маю надію. Так, з радістю. Також слідкуйте от в сторінці Facebook, ми часто викладаємо події, онлайн-події, які у нас плануються, тому також можете там підключатися. Тобто, от за можливості також будемо раді вас в подальшому бачити на наших заходах і в Батурині. Надзвичайно, дуже дякую. Я навіть не сподівалася, що буде так цікаво. Я здогадалася, що буде цікаво, не сподівалася, що так. Тому насправді дуже дякую. І ну, я думаю, що щось цікаве ми ще зробимо, може, разом так. І зустрінемось офлайн. Дякую. І ще б хотіла вас, це нам просто для статистики, як вас правильно записати ваш навчальний заклад? Харківська державна академія культури. Записала. Дякую вам. Дякую. Дуже було приємно познайомитися з вами, вашими колегами, студентами. Дуже дякую. До зустрічі. Дуже вдячні. До зустрічі.